ти благословляєш, ті, що тебе благословляють, ти освячуєш, ті, що на тебе надію покладають, і спаси людей твоїх, і благослови насліддя твоє, помогти церкві твоєї збережи. Ось святий ти, що люблять тебе за дому, благослови Божественну твою силою, і не лиши наші надіємось на тебе, мир світу, якому дай церквам твоїм, священникам, благобережній Україні нашій, парафіянам за духам цього, і всім людям твоїм, бо всяку годині, всякі звершені далі, сходячи від тебе це світла, ми тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Святкує свій особливий ювілей – століття.
Ми всі з вами маємо цю прекрасну нагоду від самого нашого Небесного Творця бути на тих урочистостях, з'єднатися з тими поколіннями тих, хто будував цю святиню, тих, хто її наповнював своєю молитвою, з'єднатися із нашими майбутніми поколіннями, які будуть переступати поріг цього храму, щоб тут піднести свою молитву до нашого Творця, Промислителя і Господа. Мені пригадується, як 5 років назад на ваше престольне торжество теплий травневий день ми святкували 95 років цій святині. Тоді ми всі стали з вами учасниками історичного моменту освячення нового престолу. Ми не знали, що нас чекає попереду, які випробування. А тоді Господня сила і ласка дала нам можливість перенести все те і переносити, чому ми сьогодні проживаємо. Прийшли випробування пандемією, а потім прийшла і повномасштабна війна. Коли вона розпочалась, ми не знали, коли вона завершиться. Всі сподівалися щось трохи. Можливо, місяць, можливо, півроку, можливо, до року. Але ніхто тоді не міг подумати, що ця війна вже скоро буде тривати повномасштабно, 3 роки. Але Господь добрий, дає нам свою благодать. Дає нам свою ласку, дає силу і кріпость нашим воїнам, захисникам і захисницям, які сьогодні стоять там, відстоюючи нашу свободу, нашу незалежність, наше право на існування. Ми молимося сьогодні особливо за них, тому що їм найважче, тим, які кожен день ризикують власним життям, власним здоров'ям, заради того, щоб ми могли, наші діти, наші батьки, старші покоління, могли сьогодні жити тут, будувати цю країну, мріяти, планувати, молитися у своїх храмах і святкувати молитовно таке торжество, як столітній ювілей цієї святині. Ми дуже часто останніми роками, особливо повномасштабної війни, чуємо такі слова, як міжнародне право, європейські цінності. Але люди, які вивчали історію нашої цивілізації, історію, наприклад, нашої церкви, християнської церкви, вони переконані, що і це право, про яке ми говоримо, міжнародне, і ці відносини, які є сталими, були сталими до війни, і ця доброта, якою вчили ми своїх дітей, милосердя, співчуття, і ця миролюбність, це все походить від джерела одного, від нашого Небесного Учителя, від Господа Ісуса Христа. Сьогодні цей день ми чуємо особливе євангельське читання про те, як Христос запитує, за кого мене мають люди. Як апостол Петро, відповідаючи за всіх апостолів, каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». Як важливо, щоб ми всім своїм серцем, всім своїм єством, всім своїм розумом, талантами, спроможностями могли це сповідувати, що Христос є Син Бога Живого. Адже каже наш Спаситель, що оце і є життя вічне, щоб знали тебе, єдиного та істинного Бога і того, якого ти послав, Ісуса Христа. Тому все життя людини спрямоване для того, щоб пізнати Бога,
щоб зустрітися з тою благодаттю, щоб прийняти цю благодать, цю ласку Господню, щоб разом з тою благодаттю йти дорогою спасіння до Царства Божого. Саме тому ми будуємо храми, саме тому ми їх прикрашаємо, бо тут місце перебування і слави Божої, і сили Божої, і благодаті Божої, бо тут виголошується те, що необхідно нам для нашого спасіння, для досягнення Царства Небесного. Тут проповідується Євангеліє, ця істина і правда. Наші предки добре розуміли, що храм – це є особливе місце, це є центр всього життя людини. З храму починається життєвий шлях людини, і коли ми проважаємо християнина в останню дорогу, несемо його до місця вічного спочинку, ми також заходимо у храм. Якби людина прощається із тою святинею, де проходило все її свідоме і духовне зростання, і освітнє, все, що відбувалося в житті людини, доброго все відбувалося з храму, у храмі. Тому, коли будувалася ця святиня, люди не знали, якої вони національності. Ще не було такої свідомості у всіх, хто проживав на цій землі. Вони не знали, чи буде незалежною їхня країна, чи побудують вони свою державу, чи будуть мати символіку, таку, яку ми маємо сьогодні. Але наші предки добре знали, що храм, де перебуває сам Господь, має стояти посередині села, посередині суспільства і має бути центральним і найголовнішим. Коли ми сьогодні маємо таку прекрасну святиню, яку ви в свій час прикрашаєте, оздоблюєте, жертвуєте тут і свої праці, свої кошти, для того, щоб продовжувати цю добру традицію ваших славних предків. Я щиро дякую вам за те, що ви так любите цей храм Божий, так любите цю святиню, і будете підтримувати її. І якщо Господь нам благословить, ми й наступні ювілеї, яких Господь дасть нам ще побачити, відчути, дочекатися, будемо святкувати в цій святині. Тому так важливо, щоб ця проповідь Слова Божого лунала постійно, щоб вона торкалася серця людей. Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять декількох святих, і серед них одна із великих святих – це преподобна Параскева Сербська. Вона, так як і багато інших, які ходили до храму Божого, здається, що неділі і свята, і слухали Євангелія, і слухали проповідь священнослужителя, але одного разу, як грім прорізає небо, так слова Євангелія, особливі слова, які були прочитані священником, торкнулися глибини її серця, її душі і так багатьох інших святих, які перемінили своє життя, які посвятили своє життя всеціло служінню Богові і спасінню власної душі, а між тим і спасінню душ тих людей, які зустрічаються на їхній життєвій дорозі. Яка вага слова! Ми з вами знаємо, що словом можна людину підняти, підбадьорити, воскресити. Ми знаємо, що словом можна людину принизити, вбити, довести до відчаю. Ось така велика сила слова, особливо слова Божого. Тому і каже апостол Павло, що слово Боже, воно як двосічний меч, яке проникає в глибину серця і душі, і духу. І ми з вами це відчуваємо.
коли відкриємо Святе Письмо, то побачимо, що перша церква, яку Господь започаткував в день П'ятидесятниці, коли вийшов на проповідь після зіслання Святого Духа апостол Петро і став полум'яно проповідувати про Христа розп'ятого і воскреслого, то 3000 людей повірили в нашого Спасителя. Приєдналися до тої спільноти, яка вже тоді почала називатися Церквою Христовою. Почала називатися християнами. Інший раз, коли проповідав апостол Петро у притворі Соломона, 5000 людей, які слухали його проповідь, приєдналися до тої спільноти християнства. Про що проповідували апостоли? Вони серед людей оголосили іншу віру, іншу релігію, зовсім інші слова. Вони казали, що вони мають відмовитися від цього старого, від старого закону, від старого завіту, від старого життя, яке суцільно в гріху, і прийняти Господа у своє серце. Прийняти любов, тому що, каже Спаситель, заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. І більше від цієї любові ніхто не знає. А ця любов, яка має все прощати, яка має все стерпіти, яка має все покрити добром, милосердям і співчуттям. Тому сьогодні ми дивуємося, чому священнослужителі, які читають ту ж саму Євангелію, які так само полум'яно проповідують, але ця проповідь, на жаль, сьогодні не має такого ефекту, яка мала колись, коли проповідували апостоли і їхні наступники. Чому так відбувається? Дехто може сказати, що коли проповідували святі апостоли, то Господь стверджував їхню проповідь, їхні слова різними чудесами, різними знаменнями. Коли день П'ятидесятниці проповідував апостол Петро, то всі чули свою власну мову, хоч і були з різних країн, з різних народів, але вони чули свою рідну мову, і це вражало їх. Коли він другий раз проповідував, коли 5000 людей охрестилися, то він зцілив кривого. Але ми з вами також знаємо з Євангелії, що коли наш Спаситель, який проповідував Євангелію один із перших, тому що це його слова істини, тому що він є єдиний та істинний Бог. І коли він творив чудеса, які людина творити не може, навіть воскресав померлих, то багато людей, які слухали і бачили ті чудеса, також не вірили. Також їхні серця були закриті і черстві до пізнання нашого Спасителя як Бога. Хтось бачив в ньому просто вчителя, хтось бачив в ньому просто пророка, так як сьогодні відповідає в Євангелії апостол Петро і інші апостоли, за кого мене мають люди, каже Христос. Але є такі, були такі, які казали, що Христос діє силою князя Бісівського. Дехто може сказати, що особливо важливим є сама особа того, хто проповідує. Бо якщо він не просто говорить слова, а ще й робить ті самі вчинки, якщо його життя це підтверджує цю євангельську істину, якщо всі його діла, всі його вчинки пройняті любов'ю і співчуттям до ближніх, то цей проповідник буде мати велике захоплення серед людей. Але ми також знаємо, що Христос сам сказав своїм послідовникам, які говорили погане про книжників і фарисеїв. Христос сказав їм: «Все, що кажу вам робити, те робіть, а те, як ви самі робите, так не вчиняєте». Тому хто з вас вчора був на божественній літургії і слухав притчу
того божественного сіяча, той добрий урок прийняв з цієї притчі, що наша душа – це так, як цей ґрунт, як ця земля, як на якій падає оце слово Божої істини. І все залежить від того, чи відкрита наша душа до сприйняття того слова. Наш сівач, божественний сіяч, Господь наш Ісус Христос щедро засіває усі душі. Сьогодні ми маємо Слово Боже і тут, в храмі, і в проповіді священнослужителів. І ми можемо бачити пряму трансляцію богослужінь, не виходячи з дому, через телебачення, через інтернет. Сьогодні доступне для нас Слово Боже не тільки через Святе Письмо, як книжка. Сьогодні тільки б мали бажання, тільки б наша душа лежала до того вічного, до того святого, що так необхідно для нашої душі, для її спасіння, для досягнення Царства Небесного. Тому, якщо ми з вами, як ця дорога кам'яниста, чи як той ґрунт кам'янистий, чи наше життя так охоплено різними проблемами, немовби терні, яке заглушується Словом Боже, тоді ми не будемо давати плоди, які Слово Боже вимагає від нас давати. Але коли ми підготуємо свою душу, коли відкриємо своє серце для сприйняття того, що проповідується нам, тієї великої істини, яку хотіли почути багато, хто жили до Христа, але вони її не чули і не знали. Великі філософи, великі науковці, які шукали, а в чому ж істина? А Христос є сама істина. І Він цю істину приніс нам у вигляді Святого Євангелія. В тих словах, які написано наш дорогоказ, те, що поверне нам Царство Небесне, те, що приверне нам обійми нашого Небесного Отця. Тому, дорогі браті і сестри, готуймо свої серця, готуймо свою душу, немов цю добру землю, цей добрий ґрунт, на який має лягти це Слово Боже. Коли ми з вами йдемо до храму, пам'ятаємо про особливий настрій, який має бути. Ми не просто заходимо в сторічну святиню, ми заходимо туди, де перебуває сам Господь. Ми не просто йдемо подивитись один на одного, ми йдемо на зустріч із самим Небесним Творцем. Будьмо готові до цієї зустрічі, тому що Господь є серцевидець, Він бачить глибину нашої душі. Якщо ми можемо лицемірити перед нашими ближніми, перед людьми, які є поруч з нами, то з Господом не вийде лицемірити, тому що Він знає все наше єство. Він знає за нас краще самих нас. Тому щиро дякую вам сьогодні за нашу спільну молитву, за ту безкровну жертву, яку ми прийняли, принесли нашому Спасителю на цьому престолі, за всіх і за все. Сьогодні ми відчуваємо єднання цих поколінь, тих людей, які жили тут, які сьогодні живуть, сучасників наших, і тих, хто з волі Божої, дай Господи нам всім, щоб продовжувався рід людський на цій землі, рід український, ваші майбутні покоління, щоб наповнювали цю богоблагословенну землю і цей храм, щоб також святкував свої майбутні ювілеї. Люди, які будують храм, вони мають найперше цей храм збудувати в своїй душі. Якщо буде в душі храм, тоді Господь благословить збудувати святиню, цю рукотворну для Нього. Але перше має бути ця нерукотворна святиня, наша душа підготовлена, чиста, свята, в яку хоче сам війти наш Спаситель. Я щиро дякую сьогодні за запрошення бути разом з вами, знову молитися в цій прекрасній, старовинній, столітній святині, разом з вами розділити радість цього торжества і, звичайно, помолитися
найбільше і найперше за наших воїнів, за тих героїв, за захисників наших і захисниць. Щоб Господь давав їм силу, міць, охорону свою, свою підтримку, щоб вони вистояли під натиском цього лютого ворога і прогнали його з нашої землі. А в нашому краї, в нашій державі запанував мир і процвітання. Ми сьогодні всі це просимо нашого Спасителя. Отець Михаїл, я щиро сьогодні дякуючи вам, також вітаю, бо зовсім недавно ви святкували свій невеличкий ювілей. Так що ми сьогоднішньою божественну літургію об'єднуємо ці всі ювілеї, столітній ювілей храму. 80 років, як був завершений, освячений цей унікальний іконостас позаду мене. Він дуже особливий і є тільки у вашому храмі, ніхто не може його повторити, і вам треба про нього знати і цінувати його. Я сподіваюся, що ця робота, яка сьогодні буде презентована, яку написав отець Михаїл, вона трошки відкриє більше нам усім про цю святиню, про цей храм. Отець Михаїл, також вітаємо вас із вашим 40-літтям. Насправді це дуже молодий, дуже юний вік, але так багато пройдено, так багато зроблено. Ми вам за це щиро дякуємо. Дякуємо, що дуже рано поклик Христа Спасителя, який за мною, торкнувся вашого серця. Дякую, що залишили все земне і дійсно пішли і попрямували за нашим Спасителем. І сьогодні достойно на малому вході ми вручали вам цю заслужену нагороду, цей хрест прекрасний, яка є дуже визначною богослужбовою нагородою для священнослужителя. Ми щиро вітаємо вас з цією нагородою, з тим здобутком. І так, як ми казали сьогодні на малому вході, коли вручали аксіо, що означає в перекладі «достойні», так зараз всі разом промовляємо, що ви достойні цієї. Дякую, що маючи багато завдань, багато клопотів особистих, піклуючись про свою родину, про свою дружину, про своїх діточок, яких ви дуже любите, яких вам Господь благословив, ви не робите різниці, піклуєтесь про всіх однаково, про тих дітей духовних, які Господь вам доручив, бо ви є добрий пастир, який душу свою покладає за своїх овець. Ви є добрий священнослужитель і ревний проповідник, працівник у тому винограднику Христовому, за що ми вам щиро дякуємо. Також сьогодні хочу нагородити вас грамотою благословенною, першосвятительською, митрополичою, за підписом предстоятеля нашої церкви, вітаючи вас з вашим ювілеєм і сьогоднішнім торжеством і святом. Аксіос, вітаємо ще раз. Аксіос, Аксіос. Також відзначити ще активних парафіян цього храму і людей, які допомагають цій святині, цій громаді. Тому сьогодні високою церковною нагородою, а саме орденом святителя Миколая Чудотворця, ми хочемо нагородити вашого голову Поляка Миколу Миколайовича. Микола Миколайович, підходьте, будь ласка, сюди. Дуже приємно вас бачити. Довго ми не бачили з вами. Маю таку приємність, маю таку радість. Дякую, що тоді, коли йшли на цей відповідальну посаду, коли вас люди обирали, ви мене взяли благословення. І дуже дякую, що підтримуєте і цю громаду, релігійну громаду, і всі громади, яких сьогодні обіймає ваша об'єднана територіальна громада,
Дякую, що є хорошим головою, дякую, що піклуєтеся про всіх. Оскільки сьогодні дозволяє час, знаю, що каденція найважча, напевно, яка тільки могла би бути в історії нашої вже вільної України. Але сподіваємося, що Господь, якщо дає випробування, значить дає силу це переходити. Ми вам щиро дякуємо, вітаємо і оголошуємо вам Аксос достойний. Нагороджується Палійчук Микола Васильович. Перепрошую. Такою ж високою церковною нагородою за жертовність і любов до України нагороджується Якибюк Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна. Достойно. Дякуємо вас. Достойно. Благословенною першосвятительською грамотою митрополичу за підписом предстоятеля нашої церкви нагороджуємо сьогодні всю вашу релігійну громаду. Ви всі заслужили цієї високої нагороди. Достойні, вітаємо! Достойні, достойні! Значити такою ж високою церковною нагородою, благословенною першосвятительською митрополичою грамотою старосту вашого села Гав'юк Ганну Васильівну. Правильно? Так, так, так. Ганна Васильівна є? Є. Вона не може не бути. У вас є голова, то мусить бути староста. Але коли є владика, то мають бути всі. Вітаємо. Дякую. Достойно. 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 Такою ж високою церковною нагородою за заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним українським народом хочемо відзначити весь депутатський корпус Поляницької сільської ради. Є представники депутатського корпусу, просимо взяти. Достойні. Достойні, достойні, достойні. Є хтось? Ні, депутати є. Одні помісті. Ми дуже смиренні. Ви любите. Вітаємо. Дякую. Також такою ж благословенною першосвятительською митрополичою грамотою нагороджується Курчук Тарас Дмитрович. Тарас Дмитрович. Аксіос достойний. Дмитра Васильовича вітаємо і нагороджуємо високою церковною нагородою. Аксіос! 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 Аксіос!
церковною нагородою. Аксіос, достойний! Аксіос, Аксіос, Аксіос. Пошукай Юрія Юрійовича. Юрій Юрійович. Хворий, старенький, 90-літній наш колишній скарбник, є невіст. Передайте, будь ласка, нашу увагу, вітання. Яремчука Василя Михайловича за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним українським народом нагороджуємо. Дякую вам ще. Аксіос, достойний. Аксіос, Аксіос, Аксіос. Петру Івановичу надається грамота. Достойний. Достойний, достойний, достойний. Гундє Дмитру Петровичу надається грамота. За винагороду. Цимбалюка Дмитра Максимовича вітаємо і нагороджуємо. Старенький хворий дядько. Прийде? Ні, там мав. Але зять теж лікарня. Що? Добре. Тепер подяки. Переходимо до подяки. Так. Це немає значення? Думаю, що. Особливою відзнакою єпархіальне управління нашої церкви за самовіддане жертовне служіння Святій Церкві Христовій та побожному українському народові нагороджується колектив Річанського лісництва. Є хтось з представників? Достойні, дякую вам щиро. Достойні, достойні, достойні. Також колектив Бистрицького будинку культури місцевого. Достойні, дякуємо. Достойні, достойні, достойні. Колектив пожежної частини МПК Бистриця. Якби знав, то не піднімався так високо. Вітаємо, щиро і дякуємо. Достойні. Нашим воїнам, захисникам, мешканцям села Бистриці також ця відзнака. Є хтось з наших воїнів? Сьогодні не присутні. Покличте, будь ласка. Обов'язково вручити. За самовіддане жертовне служіння Святій Церкві Христовій та побожному українському народу нагороджується Поляк Олена Миколаївна. Буба. Далі були. А, от, я не вийшов в ту сторону. В нашу сторону дивимося. Вітаємо вас. Достойно, Аксіос. Достойна, достойна, достойна. Колективом Бистрицького лісництва місцевого. Іде. Дякуємо. Дуже дякуємо за підтримку. Достойні. Колективу Довженецького лісництва. Щиро дякуємо. Достойні. Колективу Максимецького лісництва. Колективу ЗДО «Гуцулочка». Перекладати треба, що я ще йти в абревіатуру? Не лише. Достойно, дякуємо.
Скажіть, будь ласка, для всіх. Колективу лікарської амбулаторії села Бистриця. Медики на вулиці. У нагоди столітнього ювілею треба всіх відзначити. Яремчук Лесі Васильівні. Подяка. Є лікарі чи немає? Медсестри є. Фельдшер. Здравствуйте. Яремчук Леся Васильівна. Нагороджується. То мені хтось підійде з родини, то є розговор. Колективу природного заповідника Горгани. Дуже гарний заповідник. Є це помічник пісня. Вітаємо вас щиро і дуже дякую вам. Ви тримайте, я потім. Курчуку Василю Васильовичу. Обідали, що чоловіки завжди йдуть в обхід. Справжні герої. Хору храму великомученика Юрія Переможця села Бистриця. Як знав би, то не піднімався по третьому разу. Всім вам дякуємо. Дуже колективу. Дякуємо ще. Просто неймовірний спів. Колективу Бистрицького старостинського округу Поляницької сільської ради. Староста був. Може, староста знову підійде. Та голови ханіни вже. Для староста. Так. Грабівчуку Михайлу Васильовичу. Михайло Васильович, вітаємо, щиро дякуємо. Достойно. Комунальному підприємству Поляниця Комунсервіс. Міша, підійдіть. Пане Михайле, передавайте наші вітання і велику подяку. Вітаємо, що ви дякуємо. Зепчуку Юрію Дмитровичу, це наш паламар. Баб'ю Галині Петрівні. Галина Петрівна, йде. Ні, йде, ось. Виконавчому комітету Поляницької сільської ради. Дякуємо, щиро дякуємо вам, що Господь вас береже і благословляє. Дякуємо. Колективу Бистрицького ліцею. З ліцею Бистрицького є хтось місцевого? Снижка. Вчителі. Вибачте за технічні паузи. Щиро вітаємо вас, дякуємо. Сім'ї Дмитра та Ганни Гуцько. За самовідданий жертовний служіння Святій Церкві Христові та побожному українському народу. Дмитро та Ганна. Ганна є. Дмитру з вами ксерокопію. Бажано кольорово. Яремчук Тетяні Миколаївні. Спасибо. Тетяна Миколаївна. Вітаємо вас, щиро дякую. Маджарину Андрію Миколаївичу. Андрій Миколаївич. На підході. Курчук Марії Васильівні. Найближче стоїть, але дуже важко пробратися. Вітаємо вас. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Поляницької сільської ради. Хто є з відділу? Бачу, бачу. Керівник є. Дуже приємно, вітаємо.
Підприємцю Фрунзе Любові Михайлівні. Любов Михайлівна. Максимку Дмитру Дмитровичу. Добре. Вітаємо вас. Дякуємо. Дякуємо. Дмитрович, щиро дякуємо. Вітаємо вас. Дякую. Кірнаджук Наталії Тарасівні, перепрошую. Наталія Тарасівна є? Дорогі браті і сестри, всім-всім щира подяка нашим хористам за те, що вони з таким нелегким завданням, як архірейська божественна літургія, впоралися на відміну. Дуже дякую вам. Щиро дякую нашим священнослужителям, які в цих умовах війни проявляють себе як добрі пастирі, як волонтери, як ті, які підтримують Збройні Сили України, наших воїнів. Всім, чим можемо. Сьогодні церква практично все віддає для заради нашої перемоги. Сподіваємося, не тільки молитва, але наша праця, наша рішучість, вона дозволить нам якомога швидше, в найближчому часі побачити перемогу нашу і мир на нашій землі. Всім вам щиро дякуємо, всіх вітаємо сьогодні із тим прекрасним ювілеєм. Бажаю всім міцного, приміцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку, миру, злагоди, любові, Божого захисту на многоє і благе літо. Високопреосвященніший Владико, дозвольте мені від імені нашої громади, особисто від себе, подякувати вам за ваш архіпастирський візит на нашу парафію з нагоди сторіччя нашого храму та з нагоди тієї події, яку ми будемо продовжувати сьогодні, презентації книги історії нашого храму. Я хочу подякувати вам за вашу плідну працю, за те, що ви є нам тим добрим батьком, добрим наставником, який показуєте нам той шлях до спасіння, ви є тим дороговказом до спасіння для нашої єпархії, для мене особисто та наших парафіян. Тому у цей нелегкий для нашої країни час, у час повномасштабної війни, ви трудитеся на славу Божу. Ви відвідуєте парафії нашої єпархії і привозити те архіпастирське благословіння у кожну нашу громаду. Хочу побажати вам найперше міцного здоров'я, щоб Господь оберігав вас і дарував вам ще багато-багато років трудитися на славу Божу на пастирській ниві. Щоб Божа ласка завжди була з вами. Ангел Господній оберігав вас на всіх шляхах вашого життя. А пречиста Діва Марія покривала своїм чесним омофором і оберігала від різних небезпек, від поганих людей, тому що зараз ми знаємо, що церква так само, як і наша країна і наша українська церква є у дуже складній ситуації. Тому я прошу Бога, щоб Господь завжди перебував з вами, дарував здоров'я, мир, спокій на многі щасливі і благі літа. Моя Іна, моя Іна, моя Іна.
поважний Первосвященний Владико, світліші отці, вельми шановна громада Бистриці, шановні гості, молодь, дозвольте сьогодні привітати вас всіх з прекрасним, чудовим святом, святом сторіччя цього храму. Це сьогодні день і сьогодні свято війде в історію. В історію як святкування такої прекрасної святині сторіччя цього храму Господнього. Хочу подякувати всім, що ви прикладаєтеся до того, що ми можемо приходити сюди, помолитися, подякувати Господу Богу за те, що ми робимо в нашому життєві праці. Хочу сьогодні подякувати всім захисникам, захисницям, які боронять нашу незалежну Україну, які клаптик за клаптиком виборюють і вигризають у нашу землю, який захватив московський агресор, який прийшов на нашу землю знищити нашу віру, нашу мову, нашу традицію і наші культури. Дякую вам, шановні захисники, які ми можемо тут разом з архієпископом бути на архієрейській святій літургії. А в цей прекрасний сьогоднішній день блаженніший владика, Превосвященний Владико, хочу подякувати вам за ту нагороду, яку я сьогодні отримав з ваших рук. Нехай вам Бог посилає здоров'я. Я знаю, що ви турбуєтеся за наші громади, за всі, приїжджаєте до нас. Щиро дякую вам, низький уклін вам за те, що ви є і що ви приїхали до нас, на нашу громаду. А це від нашої громади хочу, щоб ви мали пам'ятку. Це наш символ нашої громади. Я думаю, що ви поставите і завжди будете згадувати про нашу громаду. Дякую вам. Святом вас, шановні отці. Дякую вам за блаженнішу світу архівслужбу. Якщо дозволити, сочесніший Владико, хочу подякувати нашому настоятелю храму, це отцю Михаїлу, який знаю, що завжди переживає, завжди дзвонить в будь-який час. Миколаївич, як там громада, що там є? Чи, розумієте, хочу сказати, що отець – це є від Бога. Отці Михайле, нехай ця подяка служить вам на славу Божу і служити дуже багато років цій прекрасній святині, яку ми святкуємо сьогодні сторіччя. Спасибо. Моя віра, всі не розбіжуються, всі будуть присутні. Так. Просто я знаю, погода дозволяє. Є просто родина покійного отця Василя Мисечка з Рівного. Ой, і вони спішать, що це за сумлінну працю, особистий внесок у розвиток духовності села Бистриця та з нагоди сторіччя церкви запрошується скарбник храму святого великомученика Юрія Переможця Православної церкви України села Бистриця Ірина Яківнюк. Власне, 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 власне
та Дмитро Кирмажук. Хто з іншої п'яти? Кого нема? Кого нема? Митрофорному протоієрею Григорію Морозу. Морозу. Отець Григорій вибачався, захворів і не зміг приїхати. Тому ми передамо, так, обов'язково передамо. І ми не передасте, я йому додому залежу. Отець Григорій Морозце залишився. Бо я з його села залежу. Ну, передасте. Залишився один священник, який служив тут колись на порядку. Він до мене дзвонив так вчора. Родині Месечко. Молодці. Дякуємо. Родині Петюк. Так само захворіли, не змогли, так? Бо зв'язувалися, просились і вибачилися. Зараз, дорогі браття і сестри, як я й оголошував попередньо, буде відбуватися читання Акафисту святого великомученика Юрію Переможцю та святкове єлеєпомазання. По завершенні виходимо на вулицю з процесією на мале освячення води. А після освячення води буде звершуватися презентація книги храму святого великомученика Юрія. Всіх запрошую залишатися. Благословен Боже завжди і повсякчас за великі віки. Як нашому заступнику і великомученику, ти, святий великомученику, як той, що має служити перед Господом, висвятий під визвану нашу, ми взивав до тебе, радуйся, Юрію, великий перемогу. Радуйся, подвижнику Божою, благодаттю прославлений, радуйся, ангелу, співстроїтелю,
радуйся, пророків ревителю, радуйся, Юрію, великий переможець. Радуйся, Юрію, великий переможець. Все на вулиці, все на вулиці. Помазай все на вулиці. Але хлопці були прийшли, рознавши все своєму Богу, добру віру прийшов за Христу, не жив сильну нас і Христу, послуй Богу своєму чуваючи. Алілуя! Господи широко сходив у купальню і збурював воду,
і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку мав недугу. Та сили і дії за вітанням Святого Духа Господу помолим Господи, помилуй! Щоб зійшла на воду цього чищого надія Божественної Тройці Господу помолим Господи, помилуй! Щоб була ця вода цілющі для душі і тіла і всяку силу ворожу відганяла Господу помолим Господи, помилуй! Щоб послав Господь Бог благословення Йорданського святий воду цю Господу помолим Господи, помилуй! За всі, що потребують від Бога допомоги і заступництва Господу помолим Господи, помилуй! Щоб просвітитися на світлом розуму одноістотної Тройці Господу помолим Господи, помилуй! Щоб Господь Бог наш показав нас синами і наслідниками царства свого через споживання окроплення водою цією Господу помолим Господи, помилуй! Щоб визволитися нам від всякої журби, гніву та недолі Господу помолим Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй і охорони нас Божу твоєю благодаттю! Господи, помилуй! Пресвяту, пречисту, благословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи, Господи! Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя твоє. Супротивників подай, і хрестом твоїм отворення до селю твою. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя твоє. Супротивників подай, і хрестом твоїм охороняй нас до селю твою. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо все час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо Пресвященніше Владико, благослови. Спас істини, Бога наш, молитве пречистої, своїй матері, святих славних, секвальних апостолів, святого великомученика Юрія, переможця і всіх святих, нехай помилий спасе нас, він благий і чоловіколюбе. Амінь. Спаси, спаси, Господи, людей твої. Противники його подай, і хрестом твоїм
Фатима. Тут не йде. Як так? Підіть сюди. Що ти кажеш? Зараз спільна фотографія. Історичне фото. Так. На спільну історичну фотографію з нагоди сторіччя і презентація книги та ярмарка благодійна на ЗСУ. Владико, благословіть. Слава Ісусу Христу! Високопревосвященніший Владико, всечесні отці, шановний наш голово, депутати, парафіяни нашого храму, гості і всі присутні, та родина, яка приїхала іздалека, з Рівного, нашого колишнього настоятеля, про якого ми чуємо дуже багато тих хороших відгуків, який, можливо, найбільше потрудився на духовній ниві у розвитку нашої парафії покійного отця Василя Месечка. Нині у день столітнього ювілею я хочу презентувати цю книгу, яка називається «Величний храм в оточенні струнких кедрів. Історія церкви святого великомученика Юрія Переможця Православної церкви України села Бистриця, про яку я мріяв, можна сказати, від початку приходу на цю парафію. Прийшовши на парафію, майже одночасно із нашим владикою, коли владику було призначено нашим архіпастирем нашої єпархії, і владика створив сайт єпархії, де треба було написати історію храму для сайту, щоб про нас знали, що ми існуюча жива парафія. Але коли я стикнувся з цією проблемою, будучи всього півроку на парафії, я не мав з чого цю історію писати. Тому довелося мені ходити, розпитувати старше покоління, щоб можна було хоч коротенько викласти про історію нашої парафії. І саме у той час у мене зародилася така ідея, щоб після мене, хто прийде на парафію, уже не дуже так журився, де її взяти, ту історію, що треба буде написати книгу. І коли я взяв владики благословіння на написання цієї книги, я почав її писати. Але не все так легко, як здається. Коли я почав роздумувати, як саме почати зміст цієї книги, як мені викласти усе те, про що я довідався. Але Господь скерував, як. І коли я назбирав ту інформацію, але її було замало. І тут Господь покерував, що через засоби масової інформації, через Фейсбук, зі мною списалася внучка покійного отця Василя. І коли я з нею почав переписуватися і кажу, маю таку ідею, маю таке бажання, але дуже мало назбирав матеріалів. І вона мене потішила. Вона мені відписала, в нас є щоденник отця Василя, в якому дуже багато викладено про історію нашої святині. І я тоді подякував Богу, що Господь скерував саме в такий час, коли я дав собі таку обіцянку на столітній ювілей храму написати цю книгу. І Господь мені допоміг з Божою ласкою, з благословіння нашого владики і з подякою нашим захисникам, що мав можливість писати цю книгу, сидіти ночами, вечорами, не під свистом куль і снарядів та ракет, а під мирним небом. Я написав
цю книгу. Можливо, не все вписав, можливо, старші покоління щось зможуть доповнити, але вписав усе те, що міг назбирати. Тому ця історія нашого храму сьогодні презентується тут, але з певних механічних причин я не зможу цю книгу сьогодні усім роздати, бо прагну, щоб була надрукована весь тираж, надрукований на сьогодні. Але сталися механічні причини, що книги повністю, весь тираж буде надрукований аж в четвер. Тому я попросив хоч декілька книг, щоб ми могли разом з владикою презентувати на парафії цю книгу. Тому, ваше високопреосвященство, дорогий владико, я дякую вам за ваше благословіння на цю працю, на написання цієї книги. Я знаю, що тільки з Божою допомогою і з Божим благословінням та з благословінням архієрея Господь керує нашими думками, нашими діями, нашими справами. Тому я безмежно вам вдячний за вашу турботу, як за свого духовного сина, за себе і за нашу духовну паству. За те, що з вашим благословінням я так і написав цю книгу і маю можливість сьогодні її презентувати. Я дякую нашим захисникам за вашу жертовність, за вашу турботу, за усіх нас, що ми маємо можливість писати, творити, будувати, молитися, відвідувати храми, народжуватися, одружуватися, бо якби не ви, ми б цього не мали б можливості. І дякую родині, сім'ї покійного отця Василя, які допомогли мені в написанні цієї книги. Дякую родині Максимко, які так само доклалися із історією, яку писав їхній батько, який багато років і навіть під час служіння отця покійного Василя та під час отця Юрія, який був переді мною Пецюка, так само продовжував писати цю історію, записував собі на тих листочках про життя парафії. Дякую всім за вашу допомогу, за вашу підтримку. А найперше дякую Господу Богу, що Господь допоміг. Нехай ця історія залишиться для наших подальших поколінь, тому що тут вкладено декілька поколінь нашої парафії. Ми знаємо, що саме наша парафія започаткована у 1898 році. На цьому місці був збудований храм, набагато менший від цього храму. Але, на превеликий жаль, у 1915 році він був зруйнований мадярами, які відходили, а людей розстріляли. І наші люди, наші предки не опустили рук. Вони збудували ще більший храм. Вони збудували для того, щоб їхні подальші покоління мали можливість приходити сюди, молитися, сповідатися, причащатися, народжуватися, шлюбуватися та відходити у останню дорогу. Адже ми знаємо, що до 1898 року наші парафіяни не мали змоги мати свого храму. Вони ходили аж у Зелену, звідси є 12 кілометрів, а уявімо, де вони жили. Вони ходили для того, щоб отримати від Бога ту ласку. І наші покоління попередні потурбувалися про те, щоб ми мали свою святиню. Тому прошу, бережімо її, як зіницю ока, бо воно є святе для всіх нас. Дякую. Вам презентую перший екземпляр. Спасибо, Господи. Сподіваюся, вийде скоро багатотомник. Дякую. Зараз так. Зараз прошу так. Благодійний концерт наших творчих колективів. Вітаємо, шановні краяни, у нашім карпатським селі. Ми раді зустрітися з вами, дорослі та діти малі. Луна – церковний благовісний дзвін. Величний храм нам двері відчиняє. Вже 100 літ
Вже 100 довгих зим тут лик святого Юрія переможця сяє. Найперше подякуємо Богу та воїнам ЗСУ, що маємо сьогодні змогу відзначить подію оцю. Вашими натрудженими ногами. Хай ангел-хоронитель оберігає вас від усього злого. А Пресвята Богородиця, як любляча матір роду людського, завжди покриває вас своїм святим мофором. Вельмишановний отче Михайле, вже 11 років ви віддаєте всі свої сили, весь цвіт своєї душі нашій церкві та її прихожанам. Дозвольте, шановний отче, звернутися до вас з такими словами.
із Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні і пісні, і цвіт, і людська шана щира і доладна. Хай образ Божий у душі сія, Христова віра множиться з роками. Хай ваше добре і дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами. Помолюся тихо,
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вірші, підходьте до мікрофона. Валерія. Вірш, підходь до мікрофона. Вже довгий століт. Що з нас не кожен. Вже довго століт, що кожен з нас не пам'ятає. Святе. Святе благословення. Святе благословення в світ. Наша покрова найкраща. Наша церковця посилає пошовця на планету. Свята Покровонько, це ти благословила храм в селі Гірському, щоб кожен з нас до тебе міг прийти, молитву скласти Богові святому. Мій храм милий. Мій храм милий, скільки раз ти бачив хвилі забуття і зневіри, та Дух Святий скріпляв в молитві нас, завжди вертав до істинної віри. Великомученику Юрію Святий, провадь до Бога всіх нас за собою і допоможи пройти цей шлях земний з любов'ю в серці, з вірою святою. Єдиним серцем і устами хвалити Господа зачнім. Честь Богу даймо, молитвами смиренно духа преклонім. Молитва щира. Молитва щира, Богу мила, най до небес аж вознесесь, як благовонний дим кадила, за церкву всю і нарід весь. Вам, шановні всі і дорогий владі. А вам, шановні всі отці і владико, доземний наш уклін, слова подяки весь наш люд складає. Живіть 100 літ, працюйте много літ, хай Бог вам з неба ласку посилає. Запрошуємо колектив із села Яблуниця. Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов. Святая Діво, поможи, все життя
Thank you.
горить ясна свіча, звучать слова сердечної молитви, у храмі цим лікується душа, думки стають піднесені і світлі. Запрошуємо колектив села Поляниця. Святая Дева.
Моліться, люди, за мир і спокій, щоб не лилася українська кров, щоб припинилася війна жорстока, щоб панували всюди гідність та любов. Час молитися, пора. Сини
Бажаємо здоров'я багато, так, що на многі літа, щоб з храмом могли ви порівнятись, також дожившись до ста, на многі і благі літа. Щиро вдячні всім колективам, усім присутнім за розділення нашої радості, свята нашого. Тому усім бажаю мирного неба, здоров'я, Божої ласки, Божого благословіння, дочекати до наступного ювілею у мирній країні, у мирний час. Слава Ісусу Христу! Зараз усі йдемо, зігріваємося, п'ємо гарячий чай, гарячу каву на благодійній ярмарці, яка є присутня сьогодні на нашій території храму. Нехай Господь усіх береже!